Так, с той стороны. Ни оружие, ни наркотики. И ну, нормально. А я ж, мы ж до його при... А це подарочки. Віки каструлька, всім по полотенцю. Спасибо. Цвіти мильні у ванну, щоб пахли. А в чорному пакеті до пива рибка. Як мильні цвіти? Ну, вони не живі, а вони з милом пропитані. Поняв, якщо відкрити, буде пахнути у ванній кімнаті, так? От. А якщо надумаєте ванну приймати, можна надергати, накидати у ванну, і воно буде сюди. А це малому, а то по полотеночку. Ну, а це таке. Спасибо. А каструлька просто... А це а, кульочки? А, рибка. Просто її газетку замотала, щоб а, така. Покажи їй рибку. Ну, ну, така. Угу. Така. І всім покажу, бо ж руки після жиру витирають. Оце, друзяки, приїхала ця жінка, що я вам казав, із своїм внуком. Куплять 4 свиноматок. Вони будуть з нуля займатися постройкою сараї і все заново розвивати. От ви кажете мені, Стас, війна йде, а ти строїться. А ось люди приїхали. Будемо працювати. Руки не будемо працювати. Тетяна Миколаївна, як да, вам? Да. Пенсіонер. Пенсіонерка. Нельзя ж на камеру казати, скільки років. Молода жінка, красива. Будемо працювати. Откуда ви приїхали? Ну, я проживаю в місті Кривий Ріг, а Олег – село Кам'янка, Апостолівський район, а нині Криворізький район. Це ви хочете забрати, ОТГ. Забрати наших хлопців? Оце ж я хочу забрати ваших хлопців, побалакати. Там, бо я так, я ж із своїми хлопцями балакала. Ми ж у 21-му році вже працювали, побудували пансіонат на Азовському морі, поняв? То я знаю і Росценка, і бригади, і все, я знаю. Трошки пообщалася з нашими там хлопцями, з будівельники. От, ну там трошки по цінам. Ну, будемо балакати. Ну, будемо балакати. Будемо балакати. Будемо, да. Будемо балакати, ми готові. Ну, да. Як вони тут у вас швидко закінчать все. Ну, зараз побалакаємо все, да. Зараз, да, друзі, будемо показувати і познайомимося з хлопцями. Зараз я цей ящик поставлю. Пошли далі, покажу її внука Олега. Олег! Це ось Олег приїхав із своєю бабушкою. І от він вирішив теж заново зайнятися свинарством. І все хоче почати з нуля. І от він зараз розкаже, чого він загорівся, де він це побачив і все, що, і чого він аж сюди приїхав. Розказує. Нічого, нема роботи, хочеться щось зробити. Приїхав з Кам'янки, з Дніпропетровської області. Що ще? Посвини, да. Купимо ремонтних свинок, будемо працювати. Да, будемо працювати. Все заново, представляєте, все заново у цей важкий час. Бачите, люди? От з таких людей я й беру примір. І таких дуже багато. А ми з вас беремо, а ми з вас беремо. Ось друг друга і підтримуємо друг друга. Я якось не, просто незначай натрапила на ваше відео. І оце Олег, включи, Олег, подивися, Стасян Водолага, подивись, подивись. І ми вже, блядь, заболіли. Так що, що просто заболіли. Вже жду кожен вечір, коли ж це буде відео, що там Стас нове розкаже. Що а так підкаже. Олег буде вже потім знімати і в себе там викидувати. Буде знімати? Звісно, буде. О, от і будете, як появиться в нього канал. Немає ще каналу? Ні, ще немає. І будемо його дивитися, як він розвивається, як я колись із двох свиней. Ну, в них, правда, все по-серйозному, зразу з 4 свиноматок. Так що так, друзі, пробуємо грузитися. Учиться то. Так, друзяки, дивіться, як вони наготовили це. Рецепт. Покажи, Вік. Олег поустиляв. Це як... Воно розправлено тут. Та вони ще розкидують тут, Вік, вони. Ну, а потім зверху туда ще... Туди вони не прыгнуть. Ні, ми ж і тент наверх вірьовками зав'яжемо. Там вон тент лежить. Тут все по феншую. Криворожські приїхали. Все по феншую. Все по феншую вони, так. Єдине, що я переживаю, що їм буде холодно? Ні, щоб ми не бігали по всім дворам зараз і свиньми. Так, ну замикається, що я там скочу. Ні, вони, от я як виводю, буває, я виведу, а люди стоять і нічого не роблять. І свиня пішла собі. Ви хочете сказати, що ми не дали їм, щоб вони не дали. Все почув. Ілі може мені дві таких перегородки принести, щоб Олег а навіть ту залізну поставимо сюди, а там стане. У мене є дві дерев'яні подати. Давай, давай. А ти тут, давай. А я... Давай, я помочь. А тоді, якщо що, треба буде Віки на допомогу, Миколаївна буде знімати,
А Вика... Ты просто там... держать снимать? Да! Я был у него Лизой. Мы их не по направлению, а так будем. Палочка, вот каталочка. Это по сколько их килограмм сейчас? Це рінкіл 170-160. По скільки в них? По 170. Та там є хороші такі та і. Ось отак. О, диви. Щоб головне ноги тут не попровалювали. Ми ж тут стоїмо замок. І отак. Ось і все. Запускай. Давай каструлю. А ці рівні взяв? Так, рівнями як вивозимо. Може... Попробуй. Ну так, зараз може взагалі всі побіжати, ми тільки кабана заберемо у них. Ось, держіть. О, отак. Це порядку. Треба ремінь. Біжи туди, біжи. Можна. Олег, ти як кисло? Помогай. Держи, щоб ногу. Так, не дай. Развернись. Ну, девочка, давай, будь умница. Иди до подружки. Иди. Давай, давай, так, салат, возьми. Давай, давай. Оця загуляла. Оця загуляла, да? Поэтому вона така річ. Все, убираємо. Дай поможеш, щоб туди забрати. Так, ключ, не забув. Ти закрути прицеп. Затягуй ще раз. Зараз я проволоку візьму, мабуть. І ще зав'язую. Ось, друзяки, дивіться, як гуляє швинка. Ось одна вже гуляє. Оця і ота. А ці дві вже гуляли, да, десь. Коли я ролик знімав? Неділю назад, так? Десь 8 марта чи до 8, щось таке приблизно, так. От через 8 днів вони загуляють, ці дві. А як довго держиться спермадоза? Сохраняється? Сохраняється. От 7 до 10 днів. Скільки коштує? У нас 500 гривень, два флакончика. Ну, на одну свиноматку, правильно? Ну, на два рази, так. Да. Да. Утром і вечір. Да. А так, є 300, є 400. Ми будемо знавати. А де будемо знавати, не знаю. Та я вам дам номера. Я будемо в Нікополі, до Нікополі. Покровське? Да. Так там, я не знаю, чи там є Йоркшири, чи що там, яка там порода. Ну, так ви знаєте, які позвоните, які є, так. Да. І бачите, з яким ножом приїхала Миколаївна до нас. Покажіть, Миколаївна. Подарок. Це подарили, так. Да. Ну і Тетяна Миколаївна, це перший наш покупець, хто брав, нас завжди брали саме більше, ну по 3 штуки. А це перший відкриватель, 4 штуки один раз. Тобто зразу одна людина бере 4 свині. Будемо дарити, звісно, ножі, не без цього. В школі вчилася на четверки, номер телефона з четверками і 4 свині. О, це ось четверки. Так, да. На 5 не тягнемо, а на 4, так. Да. Що, закидуємо тент і зав'язуємо, так? Да? Так. Да. Да. А як ми їх довеземо, це треба буде
20-30 кілометрів, да? Що? Їхати, не бистро. Що, там бистро їхати. Ну, аби тільки, ну, щоб все нормально, а так що? Це взагалі не знаю, що брати. Сейчас же вони. Я хрен тут веревочку. Я и веревочку брала. А, и веревочку. Главное вперед, чтобы им не холодно. Да, тут не дуло вперед. Вот туда, да, тяни ее туда. Вони ще щось тримають. Я може даже не спішить, хай перегуляють ці дві. Перегуляють. Начну через неділю ті гуляти. Да, от їх вперед, а ці тоді на світ. О, отак. Може дужче назад, чи коротше розберуться. Так, зараз розберемо. Тут прилежно. А там поскладувати і все. Отак, так? Так. Що, Лішка, ну, радий? Давай на ті сторону. Ну, я рада. Я рада, що ти радий. Можем поднись або надо. Поднись. Я тільки віддержую. Да, я стану на фарку. А ну, да, да. Пока вони вматуються. Ну що, договорились, вони забирають Русіка, Рустама, вони ще будуть брати собі підсобу. Кстати, хто дивиться із Дніпропетровської області, треба будуть їм там підсобники. Можете зразу одізватися, номер оставлю Рустама або Русіка під відео і підтягуйтесь. Зарплата по дням хороша, ну непогана. Підсобні робочі. Будете ложити щось тут, таке робить, я думаю, більше платитимуть. Так що, хто з тих країв дивиться, пожалуйста, тільки всі за, приходьте, робіть, помагайте. Рустам, ну є вірюка, є скотч. Люди планують робити такий сарай, як у Валери, 5х20, і такий ангар, як у мене, ну, обичний, ось такий точно. Так що так. Ось такі у нас... Олєшки поприїжджали. Ну так, як я й казав, клієнт, який купляє в нас 4 свинки, це перший раз у нас на хазяйстві такий клієнт. І ми даримо себе подарки. Які? Бразилія. Це вам. Кухня. Кухня. Що це треба буде їсти готове? Чи що, якщо кухню дарити? І хороший бразильський мусат. Серії мастер. Дуже для дякую підводки. Вам. Дякую вам за подарунки. Дуже приємно, дякую. Та вам дякую, Миколаївна, що приїжджаєте і виручаєте. Удачі, удачі вам, здоров'я. Ваш блог завжди дивлюся, відео ваше завжди дивлюся. Жду, як от серіал, знаєш, треба... Зразу поклацала вечором, а що є Стасян Водолага, ага, чи немає. Дуже цікаво. Да? Да. Удачі вам, здоров'я, всього найкращого, щоб тут водилося. Плодилося, щоб все у вас було добре. І у вас теж, хто дивиться, щоб все було добре. Не опускайте руку, дивіться Миколаївну із Олегом. Та це просто красота, такі люди. Оце, слава Богу, що в нас на Україні такі люди є. І їх багато, просто це кого ми знаємо і побачимо. Несмотря на те, що і війна, і сложно, і важко. У нас син волонтер, дуже багато на ЗСУ допомагає. Хлопців наших дуже багато загибло. Валіжака дядько погиб, 34 роки, Женя материн, брат рідний. Mm-hmm. Так що у нас теж у Миколаєвича племенники, один інвалід стався після війни, але десь на посту стоїть. Зараз племениці чоловіка ранили, теж десь на Полтаву відвезли. Тяжоле ранення. Ну, в общем, якось так. Війна, але ми будемо працювати, будемо щось на ЗСУ допомагати. Слава Україні, слава ЗСУ. Героям слава, Україна понад усе. Україна понад усе, це так. Давай, готовий! А він боявся, що не виїхав. Так, да, виїхав елементарно. Хорошо, хорошо. Попробуй, знайди там у нас, де живе. Може, що лучше, я там спать не буду. Оп, руль. Так, сесть, сесть, хорошо. Оп, и назад. Так, а тепер
Шикарно! Шикарно! Дякую вам за все. Я сейчас... Миколаївна, подивіться, може там сейчас. Якась хата знайдеться все. Все розберемося. Или хата, или это. Сейчас я виїду. Да. І їдьте за мною, я вас виведу, де й брав. Добре. Положіть на те місто, де брав. Да. Ну все, провели наших гостей і покажу вам, що у нас по самим кровільним роботам. Значить, листок профільний 5,40 ще не почали крутити, а 5-метровий вон там крутим. Зараз покажу, що у нас залишилось в цьому сараї. В цьому сараї у нас... Остався один кабанчик. Наморився. Я його сюди не буду вбирати в общу стаю, ну, щоб ще заб'ють там чи ще що-небудь. І, значить, уберемо його у понеділок. Уберемо на м'ясо та й все. Ну, а тут я буду клітку вимивати. Корм уже насипати не буду, хай доїдає поки до понеділка. Клітку оцю вимиємо хорошо і будемо запускати сюди з нижніх щільових самих кабанчиків. Я не знаю, їх там штук 15, мабуть, буде, може навіть і більше. Ну, поділюсь скільки. І заодно по цьому приділю примірний вес, який в оцих. Ці то, звісно, більші, бо цих цих корм був не такий насищений, як в цих. Ну, все одно. Він запереживав. Стрес, звісно, нікого немає. Ну, це ж таке діло. Коротше, отак. Ну, цей, да, ось, навіть дивимося, ось. І цей. Цей, да, чуть-чуть менше, ну, скажімо так. Так, да, вони билися. Якщо б вони будуть в місті його запустити до цих, то будуть битися. Так що хай будуть так. А так, підгрузка пройшла успішно. Все хорошо. Дві вже гуляють, ну пропустять, а дві вже гуляли в мене. По кровлі. Як я й казав, помните, що судя по всьому, душ і туалет попадуть в один уровень криші. Ось і попало. Получається всього длина всієї кровлі, от цієї точки аж до той, більше 20 метрів. Зараз я сюди залізу. О, от бачите, все під один уклон. Все чітко. Зараз покажу оттуда як. Тут вони кидають капельник спочатку і потім крутять самі листи. Зараз покажу як. Ось отак виходить. От іде капельник. Отак. І до краю, там не знаю скільки міліметрів, профліст. Ну, а потім торцеву туди, на край, і торцеву на той край. І так само ж торцеві заказали, зразу поміняємо
на всіх кришах, щоб одинаково було. Щоб нічого не відлічалося. А так все вийшло в один мотив. Наша кровля. Короче, отак. Привет подписчикам. Всім здрасте. Ось отак сама обрешетка. Ось, монтируется капельник и начинается профлист. А здесь готово это сам? Да. Убери эту коробку. Короче, на таком сейчас этапе. Да, хлопцы у меня что дороблять? Оце кровлю вкриют, поштукатурять комнату и зальют черновую заливку на полах и все, и укатюрять до Тетяни Миколаївни. Помашуть мені рукой. Но Рустам каже, не надовго. Не пройдет и 2 месяца, як він явиться. Максимум на 1.5 месяца. Ну, 1.5-2, да. Сейчас же к теплоту, к лету. Ну да, да. Немного света больше. Да. Осень. Да, да. Потеплее, будет нормально, да. День длиннейший. Ну, сколько б не было, все равно, чтобы сказать там, роль сильно сыграє, не сыграє, но роли. Короче, а так хлопчики роблять. Сказали, рабочая сила есть, то есть подсобники будут. То есть у нас не будет проблем. Ну, я ж казав, если кто из Дніпропетровской области, пожалуйста, ну, там же вообще рядом, в село проїхав и роби. У нас мы там в Чернігіві работали практически, там мало было, не было. Ну да. Мы считаем, что вдвоем мы работаем. Поэтому чуть-чуть растянулось. Все, пока идет все по плану. Да, все идет так, как треба. Слава Богу. Так что так, друзья. Положи, иди сюда, прими здесь. Так. Держи, я там поставлю. Ну все. Всім всього найкращого. Не забувайте хвости вверх, все вверх. Ну а ми трудимося.